Добрый вечер, Славутич. Сегодня у нас в гостях депутат городского совета Майя Руденко. Не так давно мы с ней встречались в другой ипостаси, ну а сегодня она уже депутат. Несколько слов о ней. Майя Руденко – політична партія «Європейська солідарність». Рік народження – 1967. Освіта вища, заміжня, має двох дітей, виховує онука. У Славутичі проживає з 1998 року, працює на ДСПЧС, депутатка восьмого скликання. Майя, вибори пройшли по партійним принципам. Зараз вони по-прежнему у тебя на первом месте, или все-таки на первое место выходят интересы к беспартийным словучан? А мне кажется, это связано. Это безпосередньо связано. Потому что, ну, как на мой погляд, то кожна політична сила, вона ж не існує в якомусь вакуумі. Окремо. Вона за будь-якої умови має представляти інтереси людей. І вона їх представляє так, як вона їх собі уявляє. Тому для мене це абсолютно пов'язано, це абсолютно пов'язані гармонійні речі. За вас голосувало порядка 10% тих, хто прийшли на вибори. Так, так. Да. А от з остальними з 90% теж треба працювати? Ну, в нас абсолютно нормальні стосунки з людьми, тому що ці люди так само, як і я, живуть в цьому місті. Я маю ті самі проблеми, і ті самі радості, і ті самі здобутки, які й вони. Тобто в нас все, воно все одно спільне. Нам є про що спілкуватися. Я не знаю, за кого голосували мої сусіди, але я знаю, що ці люди живуть в тому самому будинку, де я, і в них ті проблеми. Тому нам нормально. Основні проблеми, які мешають розвитку міста з твоєї точки зору, і що депутати можуть зробити, ну, для улучшення життя в нашому місті? Ну, і лично ти, як депутат. Гарне запитання, і причому сумне. Саша, воно так, сумне. Так. Тому що в нас немає проблем міста. Давай почнемо з того, що в нас є проблеми суспільства. В нас є проблеми, які ми успадкували, а потім ми їх просто ідеалізували. Ми не живемо в новому суспільстві, ми не живемо в новому місті. Коли ми кажемо, що Славутич – це нове місто, останнє місто Радянського Союзу, найсучасніше, то ні. Воно будувалося за тими самими принципами, за якими будувався Радянський Союз. Воно має загальні вади. Ми маємо ті самі проблеми, які має вся Україна. Тобто, знову ж таки, я не буду казати про Славутич, тому що ми маємо ті самі проблеми. В нас проблеми з комуналкою, так? В нас проблеми з тарифами, так? В нас проблеми з освітою, так? В нас проблеми з медициною, так? І це характерно для всієї України. Тому все ж таки треба казати про те, що наше життя покращиться тільки тоді, коли буде повністю реконструйоване, реорганізоване, напевно, навіть не з цього, а коли буде усвідомлено, що необхідно повністю реконструювати, реорганізувати загальну систему життя. От тоді життя в Славутичі покращиться. І ми маємо працювати на те, щоб ми в Славутичі насамперед це усвідомили. Чому ми пішли в комісію по законності і правопорядку, а не в яку-небудь другу, ну, наприклад, гуманітарного, соціально-економічного розвитку? Вас тягне наводити порядок? Насправді, мене от взагалі особисто мене влаштовує, коли існує якась норма і якийсь порядок. Я прописую своє життя. Кожен з нас прописує своє життя, кожен з нас зранку намічає, що він має робити. І він знає, за якими нормами він це буде робити. Але коли це стосується суспільного життя, ми кажемо, ой, якось колись, потім. І комісія з законності правопорядку, вона має принаймні організовувати життя міської ради. Я вважаю, що це важливо. А в вашій житті є правила, по яким ви придержуєтесь, і розпространяються вони на вашу роботу і на депутатство? От, допустим, я ніколи, не знаю, не п'ю кофе вечором. Я п'ю каву ввечері. Ввечері. Я п'ю каву ввечері. Що інше? Взагалі, правила, за якими я живу, щоб вони взагалі були незмінні? Ну, так, так. Колись був такий депутат першого ще скликання Верховної Ради, Верховного Совета Совєтського Союзу. Там був замечательний депутат Аболенський, який сказав, «Только дурак не міняє своєго мнення і своїх правил житті». Потім помовчав, сказав, «Так от я, кстати, не поміняв». Так от я маю на увазі, що правила, вони міняються в залежності від обставин. Є речі, які я роблю, є речі, які я ніколи не роблю, але це дуже особисте. Які я не роблю. А взагалі правила міняються в залежності від обставин. А ви готові йти на компроміси і в житті, і на роботі? Категорично ви в своєму мненні і судженні? Кожен з нас кожного дня йде на компроміс. Я сьогодні зранку хотіла вдягнути літню сукню,
Але я мала піти на компроміс з собою і з погодою, тому що на вулиці було мінус 17. Це був компроміс. Ми кожної хвилини, будь-яка людина, кожної хвилини йде на компроміси. Вона домовляється з собою, з іншими, зі своїми дітьми, зі своїми сусідами, зі своїми бажаннями, зі своїми онуками. Ми маємо домовитися кожну хвилину. Важче всього домовитися з собою, але все одно ми кожен йде на компроміси. І людина, яка скаже, що я безкомпромісна, я така без... Вона збреше. Я йду на компроміс. Либо вреша, либо дурна. Я йду на компроміс. А ви можете йти на компроміс з любою партією? Или у вас є табу, ну от, з комуністичної партії – ні? Слава Богу, в нас заборонена комуністична партія. Я мене визволили від цього запитання. А давай отак, по-доброму. Вчора, позавчора на сесії ми голосували за звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів з приводу тарифів. До президента, там, так. До всіх. Нас було 24 голоси. Голосували ми одноголосно. Голосували партія, яку я представляю, «Європейська солідарність». Голосував «Голос», голосувала «Батьківщина», голосували «За життя». Голосували всі, 24 депутати. То якщо в нас спільна думка, і це йде на користь міста, то що, я маю голосувати тільки, проти тільки тому, що там голосувала ОПЗЖ «За»? Ні, це нерозумні речі. Вообще, мне показалось, что на этой внеочередной сессии вам удалось вот найти общий язык, что как бы в прошлом созыве, скажу честно, находили очень редко. Или вас объединил вопрос, который стоит просто против нынешней верховной власти? Я бы так не сказала. Дуже вірно було початок нашої розмови, яким чином ви домовляєтеся з людьми, які не є вашими партійцями. Але, Сашо, за дві доби на вахті міськвиконкому лежало звернення містян щодо урегулювання питання тарифів. За дві доби там було зібрано практично 2,5 тисячі підписів. На майже три. От рівно дві доби, тому що багато хто підписував в понеділок. Але я знаю, що за дві доби, тобто з п'ятниці вечора до вечора неділі, було 2400 там з невеличкими копійками. Це практично... Ну, давай 10%. Так, це 10% від населення, тобто це практично кожна родина, і це близько 15% дорослого населення. Ну, мабуть, це питання об'єднує. Так, за нами стояли ті люди, які опинилися в ситуації, вони не можуть платити, і їх надурили. Їх надурила влада, тому... формулювання, що це виключно опозиція до влади? Ні. Це проти того, що влада зараз намагається надурити. І відверто надурити населення. Як працює це перший місяць депутату Руденко? Я вчуся широким компромісом. Зрозумів. Славутич, це Київська, все-таки, чи Чернігівська область, з точки зрения? Так, вопрос достатньо складний, але, тим не менше, є різні нюанси, різні моменти. З одної сторони, вроде як, краще би Київська, з другої сторони, ну, краще рядом Чернігівська. Я розумію, що це не вопрос сьогоднішнього дня або завтрашнього. От деякі депутати відповідали, давайте поживемо 5 років, а там життя покаже. Життя дійсно покаже, але давай от з точки зору суворого практицизму. Я тілець за гороскопом. Кажуть, що найбільш практичного знаку не існує. Практично. Ми їдемо на якісь розваги в Чернігів. Нам потрібна якась медична допомога. Причому широка допомога. Чернігів. Нам потрібні якихось покупки, і ми не можемо їх зробити через інтернет, або ми хочемо їх помацати руками. Ми їдемо в Чернігів. Ми залишаємо величезну кількість грошей в Чернігові. І ми не боремося за те, щоб славичани залишали їх в Славутичі. То яка ми область? Чернігівська чи Київська? Ну, з точки зору Чернігівської... покупок Чернігівської. Взагалі, з точки зору прагнення і реалізації наших поточних інтересів. Ми Чернігівська область. Більше того, ми знаходимося територіально в Чернігівській області. І це породжує неймовірну кількість наших проблем. Тому те, що ми зараз залишаємося в Київській області, це можливо і не на краще, Славутичу. Але... Але налоги Чорнобильської АЕС. По-перше, податки Чорнобильської АЕС. По-друге,
адміністративний устрій, він вже зараз сформований. Ми вже відчули, ми побачили, що робилося по інших областях, коли пішла передача якихось населених пунктів з одного району в інший. Це проблема. Ми вже звикли певною мірою жити на відшибі. Я впевнена в тому, що пройде зовсім небагато часу. І я не впевнена, що це цілих 5 років. Мені здається, це буде менше. Коли встане питання, до якої області ми відносимося. Але от, моє власне відчуття, не тому, що я чернігівка, я 22 роки живу в Славутичі, а тому, що я бачу прагнення славутичан і їх спрямованість на вирішення проблем. Вони все одно їдуть в Чернігів. Це краща медицина, це краща освіта, це все. А, і це рядом. Саме головне, це мабуть, поруч. Це поруч. До Вишгорода ми маємо їхати близько 1.5 години. Години, взагалі громадським транспортом. Це окрема історія. Ми ніколи не були до нього приєднані, ми не знаємо того Вишгорода. Да. Він нам чужий. Абсолютно. Я считаю, а ми чужий Вишгород. Депутат Вишгородського району, це взагалі пусте місце, нічого там ти нам не рішається. Ти ще знаєш про Вишгородський район? Я знаю, да, тому що там оттуда у нас предыдущий депутат Верховної Ради був. Там у нас є ГЕС, да, і там у нас парусна регата проходила. На цьому, власне, все. Хорошо. Славутич постепенно старіє. Ну, ти знаєш, на ті времена, коли у нас рождалось 600 дітей, потім було 300, 400. А зараз я з ужасом узнав, що за 10 місяців 2020 року в Славутичі родилось 80 дітей. Ну, тобто, далі нікуди падати. От нежданий підхід. Тобто, спочатку ти зараз думаєш, я про роддом спрошу. Ні. А що потрібно, щоб молодь після учоби повернулася все-таки в Славутичі, і наш город, ну, не так швидко старіл, тому що нас молодежі стало менше, закінчують школу, уїжджають, і город ще більше старіє. А ти знаєш, мені здається, що це взагалі загальна проблема. Усієї страни. Це не тільки нашої країни. Всього світу? Абсолютно. Я дивлюся на подібні процеси в Польщі. Мені доводилося багато там бачити. Це почалося на початку 90-х, і цей процес саме перетікання людей до світу високої урбанізації. І молодь прагне цього світу високої урбанізації, вона буде туди їхати. Ні, я розумію, що молодь буде їхати у міста, великі міста. Їм не дуже подобається, коли такий маленький город, їм хочеться оторватися від родителей. Але я за те, щоб ми не старіли з кожним днем, условно говоря. Тобто, уїхав молодий чоловік або дівчинка, все, ми постаріли там на кілька років. У нас старе покоління нікуди не дівається, вони тут осідають, вони все розуміють. Але ми старіємо. От хотілося б, щоб рядом були молоді лица, молоді люди. Хотелось бы вот питаться у них молодостью. Вот что для этого должны сделать депутаты нынешнего созыва? Я так поставлю вопрос. Знаешь, тут популярно было бы сказать, мы маємо побудувати житло. Та є житло, але люди все одно виїжджають. Ми маємо відкрити, в нас 25 тисяч мешканців, 5 тисяч нових економічних робочих місць. Пам'ятаєте, економічні робочі місця, улюблений лозунг Володимира Петровича Довиченка. Та є робочі місця в Славутичі, може не настільки високого плачу, але вони є. І тим не менш люди уїжджають. Розваги в нас поряд Чернігів. Київ їздить розважатися в Чернігів. Там дорожче. Чернігів їздить розважатися в Київ. Чернігів. Я до чого веду? Оця міграція, вона об'єктивна. Що має зробити практично мільйонник Одеса для того, щоб молодь не відтікала в Київ, а потім в 35 не поверталася назад в Одесу? Що має зробити величезний Дніпропетровськ, щоб молодь не їхала в Київ, а потім в 35 не поверталася в Славутич? А подивися, будь ласочка, вона же повертається. Люди, вони пожили певний час в Києві, вони подорослішали. І вони повертаються, і вони повертаються в Славутич. Ні, я, може бути, ще намікну, може бути, к тому, що, може бути, вернуться к созданию, ну, от як модно там на Западі, в маленьких городах, інститути, або профтехучилище, в конце концов. Ані профтехосвіта, ані вуз не утримує тут молодь, тому що вона, ти правильно сказав, вона хоче відірватися від мами. Ти не хотів? І я хотіла. Тому це нормальне, об'єктивне прагнення молоді. Але щодо необхідності освітних закладів, от вони дійсно необхідні. Щодо необхідності вузу. Свого часу, в 90-ті роки, якщо ти пам'ятаєш, було чимала кількість філіалів, які відкривали по всіх можливих місцях. Я пам'ятаю філіали по Чернігову. Моя дитина закінчувала філіал Київсько-славістичного.
вони були другим випуском. Чому це важливо? Тому що перший, другий, навіть третій випуск їздили викладачі з Києва, була досить висока така навантаженість наукова, були досить високі вимоги, і вони дійсно вийшли фахівцями. Потім ці філіали почали повільно помирати по всій Україні. Чому? Викладачі наїздилися, і сама ідея відриву від наукової бази, вона себе не виправдала. Тому щодо вузів, можна відкрити якийсь навчальний пункт, на якому можна за певних умов здавати екзамени, якщо важко їхати в Київ. Але навчання все одно, це буде заочне навчання з, або екстернат з корпунктом. Це не буде стаціонарне навчання. А от щодо робітничих професій, так, ми цього потребуємо. Коли ми шукаємо столяра, коли ми шукаємо якогось електрика, зварника, да. Тобто людину прикладних навичок, ми їх не можемо знайти. Їх немає, їх сьогодні не готує ніхто. І це, до речі, от це саме, це приток молоді з навколишніх сел в Славутич. Але тут постає питання житла. Тут постає питання відсутності в нас гуртожитків відповідних і відсутності в нас квартирної бази, на якій можна було б жити. А в умовах ковіду, в яких ми зараз живемо і будемо жити ще декілька років, вимоги до цього сегменту будуть дуже високі. Зрозумів. Я теж такої думки. Славутичу, з цієї точки зрення, нужен інвестор і не один? Или ми самі справимося і все переділаємо, у нас з'являються на робочі місця? Весь світ живе з інвестиціями, з пошуками інвесторів. Що треба, щоб вони до нас приїхали? Я не знаю, що вони станом на сьогодні, от нашої аморфності, можуть в нас... Інвестор не прийде просто так. Йому треба ідея, в яку він вкладе кошти. Йому треба гарантії. Бажано на чому заробити. Йому треба гарантії того, що його майно, його вкладення і його дивіденди не будуть якимось чином націоналізовані. Він має це все мати. Поки що ми цього не маємо. Ми не маємо зрозумілої, вдалої практичної стратегії розвитку міста. Я знаю, що станом на зараз ця стратегія вже начебто зібрана, будуть депутатські фокус-групи, в яких нам всім пропонують попрацювати, я ще не працювала на них, я не знаю, що це буде, щодо наповнення цієї стратегії. Поки що той документ, який я прочитала, для мене це поезія. Ні, там є конкретні речі. Там є конкретні речі, які стосуються енергозбереження, там є конкретні речі, які стосуються безпосередньо комунальної сфери, але це не та сфера, в яку прийде інвестор. Принаймні, по тому, що прописано. А все решта поки що поезія. Висока поезія, красива. Треба практика, да? Поки що той документ, який є, в цій частині, він не має наповненості. Він поки що високопоетичний. Я сподіваюся, що за рахунок роботи саме над цим документом може з'явитися, має з'явитися, не може. Якщо я кажу може, то це погано. Має з'явитися те, на що може прийти інвестор. Згадай, свого часу в нас інвестор пішов на спеціальну економічну зону. Чому? Ми пропонували на 5 років податкові канікули, ми пропонували і забезпечували це там певні митні пільги, послаблення, і на це йшли. Тобто працювати може тільки ідея, яка дасть вигоду інвестору. Якщо інвестор не бачить зиску, він не прийде. Дякую. Вот с вашей точки зрения, к вам будут же явно обращаться жители нашего города, кто за вас голосовал, не голосовал, послушать нашу речь сегодня, скажет, умный депутат, надо к ней обратиться. Какова ваша специализация? В чем вы точно можете помочь своим профессиональным взглядом или своим профессиональным уровнем словучан? Знаешь, на мой погляд, депутат має бути універсалом. Чому? Він має бути представником. Він має принаймні знати, куди він має звернутися, і які кроки він має зробити, або порадити людині, яка до нього звернулася, які кроки має зробити людина, для того, щоб вирішити питання. За цей час, в принципі, це ж небагато, це півтора місяці, я мала декілька, і я працюю зараз цим, декілька звернень, які стосуються забезпечення інсуліном. І це проблема, яка, що б ми не казали, що нам не додає держава, ми маємо чітко вирішити, що ми маємо з цим робити. І
я чітко знаю, що ми не можемо прийняти цю проблему на міський бюджет. Ми не маємо на це кошти. Але люди мають знати, що вони мають робити, і які вони мають покрокові, скажімо так, інструкції, що робити в тому випадку, що немає такого інсуліну, якщо немає такого, що немає цього. Ну, то є степ-бай-степ. Степ-бай-степ. Я зараз займаюся цим. Я зараз вирішую саме питання, з'ясовую питання, чому в нас певні категорії інсулінів відсутні, чому в нас люди не можуть отримати інсулін. Я зараз з'ясовую це з Національною службою здоров'я. Я написала низку листів для того, щоб з'ясувати. Я чекаю на відповідь. Я розумію, що закон про звернення громадян, оскільки зараз я звертаюся як депутат, то це 30 діб. Я ще чекаю, але за будь-якою мовою ми будемо з'ясовувати. Тому що така кількість звернень за короткий проміжок каже про це, що це проблема. І невирішувана проблема. Понятно. Ну, ви чекаєте, значить, вас можна назвати оптимістом. А що вам дає повод вважати, що ви оптиміст? Гарний є анекдот з цього приводу. Що таке оптиміст? Це гарно інструктований песиміст. Інформований песиміст. Да. Що таке реаліст? Це гарно інформований оптиміст. Я реаліст. Я реаліст. Я не бачу якихось підстав для оптимізму. Я розумію, що все буде дуже важко. Не просто якось, а дуже важко. В нас є криза економічна, яка почалася до того, як почалася наша каденція. Причому цю економічну кризу заявляють не мої однопартійці, не партія «Європейська солідарність», хоча ми про неї кричимо весь час. Минулого року, якраз саме в ці дні, в нас на станції була наша депутатка, пані Василевська-Смаглюк, так? Я брала з нею інтерв'ю, і вона зазначила, що в попередні роки ми жили не по кишені, ми маємо зараз підтягнути паски і жити по кишені. Тобто я розумію, що вже минулого року ми увійшли в стан глибокої кризи, яку констатувала в розмові депутатка від правлячої партії. І я розумію, що криза ковідна, яка плавно перетекла до нас зараз, вона не є новизною, вона просто продовження тієї загальної кризи. І я прекрасно розумію, що позавчорашнє звернення, яке ми створили і яке вчора ми допрацювали і відправили в Кабінет міністрів, чому я кажу вчорашнє звернення, коли ми пишемо про те, що накласти мораторій на підвищення, на зміну тарифів до кінця економічної кризи, до кінця ковіду, до кінця економічної кризи, до підвищення рівня життя. Оце абсолютно... Я підписала це, я проголосувала за це. Але це абсолютно нічим не виправданий оптимізм, тому що цього не буде. Ми перебуваємо в глибокій кризі, і ми стоїмо на порозі кризи, борони Боже, але ми стоїмо на етапі того, що ми починаємо закупівлю електроенергії, чого в нас не було більше 5 років. І ми стоїмо на умовах, що ми повертаємося до газової голки. А це значить, що нам знову будуть диктувати будь-які умови. І це ми стоїмо на... Принаймні, уряд часто каже про дефолт. Тому я реаліст. Я не... Так, я розумію. Тим більше, що к власті підходить партія, яка готова обезпечити і дефолт, і дорогий газ, і дешову іголочку, де можна газ брати, і так далі. Ну, я все. Не погодила щодо партії, тому що я бачу низку партій. Ну, я бачила, хто голосував за бюджет. Ні, там головна є партія. Я бачила, хто голосував за бюджет. Я бачила низку партій. Я цього не бачу. Хорошо. А вам не кажется, что проблема Чернобыльская, вот мы с вами хорошо знаем Чернобыльскую проблему, потому что ну, в Славутиче живем достаточно давно, она как-то у нынешней власти уходит на второй план. Я понимаю АТО, я понимаю сейчас ковид, экономический кризис, но то, что даже президент, дойдя до стелы, положив цветы, посмотрел только в сторону Чернобыльской атомной станции и не подошел к сотрудникам. Хотя можно было, ну там, на 30 секунд сказать, что вот я и так далее. Я даю вам возможность, конечно, сейчас широко пройтись на этой теме. Ну, давайте все-таки не про президента, а про Чернобыль. Я буду деликатна. Хорошо. Але я ж все-таки журналіст, Саша. Так, і тому я причіплюся до одного слова. Да. Проблема відходить на другий план. На третій. Чому вона відходить? Вона не ставала на перший план.
Ні, попередні влади ще до Порошенка. Все-таки Чорнобиль був где-то наверху, где-то ми строїли саркофаг, как-то к нему относились в Чорнобилі более как бы уверенно, более нежно, что ли. А сейчас ні, ну, саркофаг тепер, построили, все, это а ваша тепер, любий Боже, прав, новий об'єкт укриття будувався за влади Порошенка. І уваги було більш, ніж достатньо. Да, і той час тому, теж більш. Любий не Боже, правду. Да. У мене є свої претензії до попередніх урядів, але отут, любий не Боже, правду. Уваги до нас було більш, ніж достатньо. І допомоги нам було більш, ніж достатньо. А щодо поточної влади, я повторюся знову таки, вони не ставили на будь-який план. Напередодні виборів президентських, особисто я, там, якщо пам'ятаєте, була кинуто було в соцмережах, накидайте, будь ласка, запитання, які б ви хотіли задати президенту, як він буде вирішувати. Мене цікавив Чорнобиль. І я від свого особистого ім'я написала в тому чаті, де збиралися ці запитання, в чаті була Google форма. Як ви збираєтеся вирішувати чорнобильські проблеми? Я перерахувала три проблеми. Проблема фінансування, проблема розвитку території, на якій розбувається, і проблема, фактично, подальше проблема інтеграції оцього промислово розвинутого майданчика в наявну енергетичну галузь. Ну, здавалося б, нічого такого. Я отримала от таку відповідь. До речі, оця відповідь вирішила те, як я голосувала на виборах і за кого я голосувала на виборах. Тому що мені відповіли, так Чорнобильська ЖАЕС закрита. Да, в 2000-му году Чорнобильська АЕС закрита. О чому взагалі вопрос? Я зрозуміла, що питань немає. Тож к власті прийшло молоде покоління, яке фактично, наверное, в своїй житті не знало, що таке Чорнобиль, і не знало, що була така, ну, достатньо велика проблема, навіть для такої великої країни, як Совєтський Союз. Мені здається, що ця влада взагалі не дуже розуміє, що Чорнобиль – це не тільки трагедія, але Чорнобиль – це територія, яка може приносити а – користь, б – кошти. Мені здається, що ця влада цього не розуміє. Тому що ті декілька візитів президента, представників уряду, там складніше, я з ними не була, а за візитом президента, коли я чую запитання, формулювання про те, що нас цікавить тільки чорнобильський туризм, напевно, цікавить ще щось. Але йдеться тільки про чорнобильський туризм. Так, це дуже важлива галузь. Але це майданчик, який може працювати на економіку України. Туди вкладено величезну кількість коштів. Ну, безгосподарно просто не використовувати кошти, територію, куди вкладені кошти платників. Да, и отдельное спасибо надо еще сказать фильму «Чернобыль», который поднял интерес к чернобыльской проблеме, но именно в области туризма, к сожалению. Хорошо, на выборы, ну, вы участвовали в выборах, в выборном процессе, вы знаете, что у нас пришло избиратели 35,7%. Я понимаю, что словачане поступили примерно так же, как вся страна, но мы вообще ниже всех опустились, такого низкого процента у нас никогда не было. Как вы считаете, нынешний депутатский корпус может сделать что-нибудь, чтобы, ну, скажем, на следующие выборы, ну, пришло хотя бы 50%? И что для этого? Вообще зависит ли это от вас, от депутатов? Я думаю, что зависит, але не тільки від нас. Тут я не знімаю ніякої відповідальності. Не тільки і не стільки від нас, скільки від загальної економічної і політичної ситуації в країні. Коли вже зараз в соцмережах, я останній раз ходив на вибори, тому що ми розмовляли про це півтора місяці тому. Є дуже глибоке розчарування виборами, які відбулися 2019 року, як президентськими, так і парламентськими. Є дуже високе розчарування тими персоналіями, які були обрані. Є дуже високе розчарування тими надіями, що не відбулися. Людям буде дуже важко повірити знову. Що може б на це працювати? Але отут я буду ідеалістом. Дозвольте. Дуже мало хто з наших виборців знає, що місцеві влади ніяким чином не встановлюють тарифи. Дуже мало хто з наших виборців знає, що Верховна Рада не встановлює, там інший механізм, але вона, і що президент їх також не встановлює.
Нерозуміння, скажімо так, загальних механізмів державного устрою і того, хто за що відповідає, призводить до того, що люди очікують того, чого ніколи не буде. І їм можна збрехати, і наші політики це роблять. И после этого идет очень серьезное расчарование. Хорошо. Ну и последний вопрос. 5 лет пролетит быстро. У вас есть параметры, по которым в конце депутатского корпуса, к вашей каденции, вы можете сами себе сказать, работает депутата Руденко довольно. Есть что вспомнить, есть о чем гордиться. А вот тут я скажу, я подивлюсь на это через 5 років. Але, если мне не доведеться идти на работу, то с работы, десь там... потаємними стежечками, і так, щоб не бачили сусіди, я скажу собі, ну, нічого поганого я ти не зробила. А гарного я позвоню. А що я зроблю гарного? Це покажуть всі. Це я побачу за 5 років, але я буду прагнути цього. Я цього прагну. Я на це налаштована. Дякую. Дякую всім телеглядачам, які нас дивились. Дякую. Майя, ми зустрілися з оптимістом, депутат-оптиміст, і ви знаєте, прямо у нього очі горять, я не знаю, видно, це було в екранах чи ні. Майя, спасибо за розмову. Дякую, Саша. Дякую вам.